Об'єднані задля перемоги. В Коломиї відбувся 6-й обласний благодійний аукціон на підтримку наших захисників та захисниць, зокрема для потреб 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. На аукціоні представили 45 лотів. У підсумку торгів виручили понад 2,5 мільйони гривень. Картини, ікони, арт-об'єкти з військової атрибутики, коштовні монети, вишиване вбрання, спортивна атрибутика. Загалом 45 лотів представили на 6-му обласному благодійному аукціоні. Лоти, звісно, що унікальні, тому що тут є представлена і військова тематика, яка сьогодні є важлива, яка захоплює своєю особливістю навіть у час війни. Також ми маємо спортивні речі і, звісно, релігійні. Тому сьогодні дуже важливо, що об'єдналося багато людей. Надзвичайно важливо, що всі відгукуються. Ми запросили підприємців не тільки з Коломийського району, а з цілої нашої області. Серед найдорожчих лотів – ікона «Свята родина» італійської фабрики, виготовлена із покриттям з чистого срібла. Вона символізує одвічні цінності, сім'ю та теплі взаємини. Придбали ікону за 160 тисяч гривень. Продано, дякуємо. Картина франківського художника Валерія Довірака «Битва під Хотином» пішла з молотка за 102 тисячі гривень. Дружина пана Валерія Христина Довірак ділиться. Ця картина хоч і про події історичні, та перегукується із сьогоденням та мужністю наших військових. Він зобразив там таку баталію. На далекому фоні там є намальований сам Хотинський замок. І різні способи боротьби наших козаків якраз в тому бою. Вони перші запровадили залповий вогонь, тобто стріляють перші з мушкетів, присідають, стріляють другі, потім ті присідають. І це була така новинка взагалі у військовій справі. І ще вони навчилися робити окопи і стріляти з тих окопів, а самі були сховані. Ну, теперішні окопи, знаєте, через дрони не дуже допомагають нашим воїнам, але на той момент це було щось таке передове. Символічно за 102 тисячі гривень придбали і стяг 102-ї окремої бригади тероборони «Сталева» імені полковника Дмитра Вітовського, народжені війною. Підписаний військовослужбовцями. Придбав її пан Іван, як представник аграрної компанії «Континентал». Ми доволі часто залучаємося до таких організованих аукціонів і до іншої благодійності. А придбання цього лоту бойового прапора 102-ї бригади за 102 тисячі, ну, це, звичайно, дуже символічно. Я обов'язково передам цей подарунок всьому нашому трудовому колективу. Я сподіваюся, все-таки 102-га бригада – це наша Прикарпатська. Я сподіваюся побачити на цьому бойовому прапорі, можливо, автографи хлопців, з якими знайомі чи я, чи мої інші колеги по роботі. Радий приймати участь в цьому аукціоні. Якщо чесно, то дуже приємно творити благодійність. Свою творчу роботу портрет ватажка опришків Олекси Довбуша спеціально для аукціону у Коломиї створив і художник із Косова Василь Люлька. Цей портрет я робив спеціально, щоб я думаю, то буде портрет краще, як просто пейзаж якийсь. Це святий обов'язок кожної людини. Треба допомагати всім, чим можеш. Такі благодійні аукціони на Прикарпатті відбуваються з ініціативи голови Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Це підсилення для наших хлопців і дівчат, які на передових позиціях захищають наш дім, захищають Україну, обороняють нас і роблять все можливе і неможливе, щоб закінчилася війна нашою перемогою. Це вже 6-й благодійний аукціон. Цього разу усі кошти спрямують на потреби військовослужбовців 102-ї окремої бригади Сил територіальної оборони імені полковника Дмитра Вітовського. Враховуючи ті обставини, що мова йде про воєнний стан, то потреби, які є на часі в бригади, вони з дня на день можуть змінюватися, але, зокрема, акцент робиться на тих засобах радіоелектронної боротьби і, власне, на FPV-дронах, які використовуються для того, щоб і стримувати штурми, і захистити від ворожих БПЛА. Тому,
безумовно, ті потреби, які ми завжди скеровуємо в своїх листах до Івано-Франківської обласної військової адміністрації, до окремих представників бізнесу, вони здебільшого стосуються тих нагальних речей, які є на той час, коли ми звертаємося. До кінця року, анонсує Світлана Онищук, на Прикарпатті планують організувати ще один благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Ольга Гериджук, Сергій Угрин, події НТК.